Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, подивіться, які бурхливі дискусії лунають в залі навколо питання мораторію, навколо питання землі. Я радий, що завдяки нашим зусиллям, моїм, шановної колеги Юлії Тимошенко, лідерів інших фракцій, ми винесли це питання до залу. Нехай вся країна побачить, наскільки важливе питання землі. Ми отут з вами, обговорюючи законопроект, подивіться, які списи ламаємо. Ви можете уявити, що буде в країні, коли землю почнуть продавати у нинішніх умовах? Ви говорите, що мораторій для латифундистів, а продаж землі для того, щоб обезземелити селян. Тому що коли ви на ринок викидаєте величезний масив землі, це означає, що вона не матиме ніякої ціни. І людина просто її взяти і віддасть за копійки. Ви говорите про те, що землю треба продавати. А як бути з 10 мільйонами гектарів земель, які ніде не обліковуються, які обробляються, але з них податки не платять? Тому влада має не землю продавати, а провести інвентаризацію земель, щоб вони оброблялись в легальний спосіб. Ось вам доходи до державного бюджету. Про що свідчить ця дискусія в залі? Вона свідчить про одне – бути чи не бути в Україні. Ми за промисловість, ми за науку, ми за IT-технології. Але треба пам'ятати одну просту річ. Україна починається із села. Нам Господь дав цю землю, і ми не маємо права її розпродати і розбазарити. Ви згадували про те, що хтось хоче продати землю. Ми пропонуємо, хай продасть державі. А держава за аукціона по найвищій ціні дає в оренду, а не продає китайцям чи арабам. Тому що тільки українці повинні бути господарями на цій землі. І ця дискусія ще раз показує, що ми маємо продовжити мораторій, а після цього прийняти закони, щоб український селянин був реальним господарем на своїй землі. Дякую. Шановні колеги,